Ale nakinec episkop Petro tak kazał, jak mai wygląda ta propowit i підсумував, що робити все з любові до Бога і все буде добре. Так що постараюся декілька слів, щоб ми тут не схоріли. Хочу спочатку запросити всіх міністрантів тут перед вівтар, але думаю, що там в тіночку і буде краще. Але слухайте. В моїй семінарії, коли був, я ще вчився, клерики зробили вертеп, вестибулум, то є в коридор, посередині. І всі ксьондзи ходили то з однієї сторони, то з другої, клерики також, і думали, що за дурна людина придумала, що посередині дороги зробити цей вертеп. Треба надкладати метрів, треба обходити. Прийшов на урок наш професор від історії майстерства, історії штуки. Він каже так, це геніальний помисл. Людина, яка це придумала, то повинна достати Нобла. Чому? Бо коли ми покладемо вертеп десь з боку, тоді проходимо мимо і не звертаємо уваги. А так, як він є посередині, то треба нам або зупинитися, або навіть подумати про того, хто це придумав, може і погано, або обійти. Інакше виглядає справа, як він є з боку. Ми не звертаємо уваги. І так Ісус Христос, добрий пастир, є попереду, є посеред нас, і коли він стає на нашій дорозі, чи його слово, то ми мусимо задуматися, що він від нас хоче. Я говорю сьогодні проповідь, тому що ксьондз єпископ мені дав таке завдання, бо каже, ти маєш виїжджати, то є така традиція. Правда? Щоб ти ще щось сказав. Ну, я відмінив своє рішення. Але не для того, що не хотів говорити про повідь. Тільки для того, що власне Боже Слово так стало на мені на дорозі. І ходило за мною ця Євангелія, що тільки почули. Що добрий пастир має бути з вівцями, а наймит йому не залежить. Він утікає. І ця Євангелія читається в неділю Доброго Пастиря, в четверту неділю Великодню, але також ми читали цю Євангелію 8 травня. Ксьондз єпископ Кава мав проповідь теж, здається, в Мостиськах, да? Про святого Станіслава, але він є добрий пастир. І так ця Євангелія стала на моїй дорозі, що не міг поїхати. А ще єпископ М'ячеслав на закінчення візитації теж до священників мав проповідь про доброго пастиря. Хто то є добрий пастир? Ісус каже, я є добрий пастир. А що робить добрий пастир? Ми знаємо з Євангелії. Він турбується за свою отару. Він веде її на пасовиська, до джерела. Він забукану овечку шукає, він поранену опатрує, бере маленьку на свої рамена. Ісус каже, життя віддає за своїх овець. І за то любить його отець. Не для того, що отець вимагає від нього, але я сам кладу і сам беру життя. Сам кладу життя і сам беру. Ісус Христос віддав життя за нас. І Він нас не залишає самими. Він далі нас провадить своїм словом, так як мене. І вас теж через пастирів. Які атрибути чи речі, які тримає пастир?
має капелюх, правда, шапку і має палку. О, міністранти, молодці. Хто має тут таку палку і таку шапку? Та арцибіскупа. Біскупа, кожен біскуп. Я так собі часами думав, що означає мітра, що вона символізує. Ну, так придумав, що то є така стрелка. Правда? Ісус каже, я є дорога. Він нас проводить. Іде на початку стада, отари і веде своїх. І біскуп також має шапку, показує на небо стрелку. Ми на башнях наших костелів бачимо, що є така стрелка, правда? Шпіца така. І то є знак, що ми маємо йти всі за тим нашим найвищим пастирем, добрим пастирем Ісусом, маємо цей напрямок до неба. Єпископ також має палку, як пастир, правда? Називається навіть так, пасторал, правда? Ксьонд єпископ Мічислав вказав, що палка пастирові потрібна до того, щоб одним кінцем показувати дорогу, а другим відганяти тих вовків, небезпеку і так далі. Я думаю, що ще є одне завдання тої палки. Часами треба трошки підперти якусь овечку, чи підігнати, правда? Священника, ксьонд єпископ Мар'ян каже, що священників треба часами так палко. Ну, здалося б, напевно. Але теж має захортати цю отару. Хто то є, власне, пастир, добрий пастир, єпископ, котрий має бути добрим пастирем? Має завдання від самого Ісуса Христа. Бо Він сказав до Петра, «Любиш мене?» А Петро каже, «Господи, знаєш, люблю тебе. Паси мої вівці, паси мої ягнята». Тобто людей, провад моїх людей. Добрий пастир – то є син, але то теж є отець. І так і є значення єпископа. Як ви вже тут сидите, то послухайте. Навчу вас, що це значить бути єпископом. Бути отцем. То є завдання для єпископа. Бути отцем. Колись наш мій єпископ, котрий мене висвятив, Віктор Скворц, запросив нас 3 дні пізніше, після примиці, до себе додому і каже так, то є ваш дім. Бо я хочу почуватися вашим батьком, вашим отцем. Мій дім, дім отця, то є ваш дім. Я собі взяв це слова до серця. І багато разів не мав такого проблему, щоб щось запитати, щось попросити. Ну то приходжу до свого отця, то мені дай. Капелюх також маю від нього. Але сам його забрав. Бо мав єпископ наш таку канторку, де зносили всі ці дари, що йому там приносили люди під час святої меси. І ми з України мали такий доступ до того магазинка. Правда? Питаю раз секретара, можу собі взяти цей капелюх? А він каже, ну бери. Єпископ не буде ходити, має свою шапку. Так, я забрав цю шапку. І мав таку навіть сміливість. Раз єпископ питає, що потребуєш на Україну? Маю гарний там орнат з Йосипом. Я кажу, я би сам пішов там до того магазинка і подивився. А він каже, ні, скажи, що тобі потрібно. А я тоді кажу, або ксьонд єпископ має там безпорядок, або має щось, що не хоче мені дати. А він каже, маю безпорядок. Так. То є сміливість, але в цій релації єпископ-священник є велика повага. Бо як тато просить щось зробити, то не маю вже як відказати. І так сталося, що я
через це попав на Україну, бо прийшов, попросив поїхати до Перу, а єпископ каже, може би ти поїхав на Україну. Ну то що? До Перу хотів, а на Україну не прийде. І так сталося. Так що єпископ, маєте шапку єпископа, а свою. Чекаю тільки на декрет. Так. Єпископ то є пастир. Він носить трошки іншу шапку, але... То, щоб не доторкатися до святості, бо єпископ то є святе. Мене вражає два моменти в літургійній посудзі єпископа. Це перше, коли дихає він на святій олії, я собі так думаю, яка це є сила, що він освячує харизму, яким ми будемо всі освячуватися. І він теж під час цього обряду просить і молиться за мене, вашого єпископа. І другий мене вражає момент, то такий особистий поміж священниками, коли єпископ під час свячень, вже уже святу юнака, семінариста, на ксьонця, а він його потім прихортає до себе і передає йому так званий поцілунок любові. Батьківський поцілунок до свого сина. Чи може тоді такий священник, який кохає свого єпископа, як батька, йому щось відказати? Хіба ні? Так шануємо наших єпископів, молімося за них. Я під час святої меси, я знаю, це не літургійне, ксьонц єпископ М'ячеслав коли звернув мені увагу, що я кажу, молімося за нашого єпископа М'ячеслава і мого єпископа Віктора. Я кажу, ну, хочу поділити ту любов поміж двох батьків. Бо це є дійсно мій єпископ, який ну, народив мене до священства. Але єпископ не завжди буде тим батьком, як Ісус Христос, рядом мене. Хоча хоче бути в кожному місці своєї єпархії. Тому посилає він пастир, посилає душ пастирів. Не знаю, чи я забрав ту другу шапку. А є. Так, бачимо. Одна шапка, друга шапка, третя шапка. А всі, може, є різні, але означають то саме. Ваші ксьонці, хлопці дорогі, послухайте. Ви є паства наша. Кожен із коли ви тут приїхали, то значить, що вас, ваші пастири, шанують, люблять і хочуть, щоб ви зростали, щоб ви були амбітні. Моя уява парафії. Як я є пастир? Зараз звертаюся до ксьонців. Чи я є добрий пастир? Чи я є наємник? Дуже важке питання. Скажімо, часи такі. Колись, може, були інші. Легші були? Я думаю. Хіба ми стали більш вихідними і не розуміємо, що то бути добрим пастирем, бути отцем. Бути тінем того пастиря, який йде попереду сам Ісус Христос, наслідувати свого і слухати свого єпископа, і бути таким батьком для тієї маленької сім'ї, де би ми не були. Маємо різні амбіції. Я би хотів там, певно, другий би хотів там. Але Бог дає нам то місце для нас найкраще. Бо Ісус Христос, пастир, добрий, турбується за нас і про нас. Наша шапка, то не то, що ми носимо на голові, але то наша парафія. Колись запросив одну монашку на катехезу до молоді в Чернівцях. Думаю, нехай жінка щось розкаже цій молоді. І вона
веде цю катехезу, а я так за дверима підслуховую, що вона їм розказує. Ксьон завжди ще сміє, що може знає цю монашку, не знає, то ж виїхала до Польщі. Так, після того, що вона наговорила молодь. Вона каже так, знаєте, діти, ну, молодь, ксьонц і парафія, то є чоловік і жінка. Жінка має, чи дружина, має кохати свого ксьонца, а ксьонц має так робити, щоб та жінка була найкраща у світі. Дбати, ухажувати за нею. Це прекрасне порівняння. Ми, священники, не маємо дружини, не маємо дітей, але маємо родину. Маємо цю дружину, якою є наша парафія. І серце віддати своїй парафії, то бути так і власне добрим пастирем. Але звідки взяти таких священників? І хлопці, зараз слухайте, то ви є. Ця парафія, та жінка. І ви є наше майбутнє. І ви є нашими пастирами. Подумаєте, що ми можемо? Бути міністрантом, десь там прислугувати, нервувати ксьонця, говорити десь там ззаду. І то потрібне. Бо він має бути терпливим до вас. Бо він має так до вас говорити, так єпископ Петро казав, щоб ви його розуміли і знали, що він вас любить і тому вас спонукає до того, щоб ви йшли за ним, йшли цією дорогою, яку показує Ісус Христос, добрий пастир. Що йому залежить на вас. Слухали ми в Євангелії. Наймить опускає своїх овець, бо йому не залежить. Бо вівці не його, бо він не розуміє, що він є тільки чи аж тінем для Ісуса Христа. В одній парафії, а може скажу, що в моїй родинній парафії. Питаю катехети, лікарего, скільки ти маєш міністрантів? Бо бачу хмара тих міністрантів. Він каже, 85, а 65 нормальних. Я кажу, що це значить нормальний міністрант? Нормальний міністрант два рази в тиждень приходить на службу, визначений. І обов'язково в неділю. Я бачу це на своїм братанку. Він встає зранку, в будний день, скоріше, як я, як йду також на службу Божу. Мусить щось там перекусити, бо потім йде прямо до школи. І мусить постояти півгодини перед дзеркалом, перед люстром. І має волосі таке спереду, довше, власне. І він так підкручує, щоб був ще вищий. Я питаю, що ти то робиш? Він каже, бо нас ксьонц уставляє від найменшого до найбільшого, і я не хочу бути послідним. Це є виховання. Мабуть, дай Боже, би став священником, так буде дбати про свій вигляд, так буде дбати про все в своєму житті, про порядок в своєму житті. Бачу таку ситуацію, як цей вікарій муштрує тих міністрантів і криче на них, бо один прийшов не в білій сорочці, але в таку крату. Сорочка супер. Це не футболка. Я кажу, ти його робиш йому кривду. Він каже, ні, порядок мусить бути. І ці міністранти, так багато їх було для того, що вони не ображалися на свого вікарего, що він на них кричить, чи їх так муштрує, що собі так дозволяє. Бо він знає, скільки він може
і скільки він дає. Кожного тижня має зустріч з міністрантами, ідуть на футбол, ідуть на пікнік, мають репетиції, і вони собі це більш цінують, як то, що він їх сварить. Дорогі міністранти, ви є для нас пастирами. І будете, бо ви станете священниками. І собі, коли вас Бог буде давати вам слово і казати, ти маєш бути добрим пастирем. Згадайте цю проповідь. Бути батьком, бути сином. Молитися за своїх ксьондзів. Якщо ксьондзу не стає бути добрим пастирем, то ще більше молиться. Я вам допоможу в цьому. Привіз такі образки святим Станіславом з Сатохори. Це вже промоція, санктуаріум. І назаду, то було на 200 років костелу, в 15-му році надрукуване. Ксьондз Владислав надрукував молитву за своїх душпастирів. Кожен із вас може отримати такі образочок і моліться за своїх душпастирів, бо ви через це будете мати велику користь. Будете мати добрих пастирів і самі будете добрими пастирами. І коли ми, вже пенсіонери, будемо до вас підходити, будемо у вас сповідатися, і будемо казати, який добрий пастир, який добрий ксьондз, який добрий єпископ є посеред нас. Амінь. Богу бояться. Так. Сейчас будет конец. Вознесімо до Господа доброго пастиря наші молитви, посвяти та достойні покликання до священничного і нашого життя.